Доброго дня! На каналі Суспільного мовника ЮА Поділля випуск новин. Для вас працює ведуча Світлана Поробок. Ми продовжуємо розповідати про події понеділка, 5 серпня. Сьогодні обиратимуть обвинувачення Ганні Пилявській, яку у суботу відпустили з відділку поліції. Наразі її інкримінують крадіжку. Вона вкрала гроші та рушницю власного батька ще до того, як викинула тіло свого сина в валізі. Запобіжний захід за цим обвинуваченням її обиратимуть сьогодні. Про це новинам Суспільного Чернівці повідомила начальниця сектору комунікації головного управління Нацполіції Хмельницької області Інна Глега. Нагадаємо, Ганну Пилявську, яку підозрюють у тому, що вона викинула тіло свого 3-річного сина в валізі, знайшли в Хмельницькій області. Її впізнала жінка в громадському транспорті та зателефонувала в поліцію. Про це повідомив заступник начальника слідчого управління Нацполіції в Чернівецькій області Дем'ян Голянський. Ганна Пилявська сказала, що ввечері 25 червня її сину стало погано, підвищилась температура. Жінка на свій розсуд дала ліки та заснула. Після опівночі в дитини розпочалися судоми. Поки жінка шукала ліки, дитина померла. Ганна Пилявська злякалася, що її звинуватять у неналежному ставленні до дитини. Поклала тіло в валізу та вивезла. Увесь цей час вона переховувалася в знайомих. Про те, чи знали вони, що жінку розшукують, невідомо. Нагадаю, 28 червня в Чернівцях неподалік гіпермаркету «Метро» перехожі знайшли валізу з тілом дитини. Згодом встановили, що це тіло хлопчика віком до 3 років. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». З'ясували, що тіло валізи викинула мати дитини. Це було видно з камер спостереження. Про це повідомив заступник начальника головного управління Нацполіції в Чернівецькій області Олександр Чубей. Хмельницький міськрайонний суд продовжує розглядати справу екс-директора міського департаменту освіти і науки Романа Миколаєва. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки прес-секретаря суду Сергій Олійник. Романа Миколаєва підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. Аварія, нагадаю, сталася в ніч з 29 на 30 травня минулого року поблизу Хмельницького. Колишній директор департаменту освіти та науки на службовому авто в'їхав в лісовоз. Загинули 2 людей, 4 травмувалися. Експертиза показала, за кермом Роман Миколаєв був у нетверезому стані. Підозрюваному експосадовцю висунули звинувачення за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. У залі суду працюють наші кореспонденти. Від них ми почуємо подробиці в випусках новин о 17, 19 та 20.30. Заняття соціальних танців або ж танцювальна вечірка відбулася «Просто небо» в Хмельницькому. Учасники виконували 3 стилі танців. Танцювальна вечірка «Просто небо» відбулася на майданчику біля кінотеатру Шевченка. Подробиці в сюжеті. Олена Починок займається танцями майже 6 років. Каже, піти до зали запропонував син. Там Олена опанувала бачату, сальсу та кізумбу. Я отримую це задоволення, заряд. Я отримую від цього задоволення та заряд. В нас 2 рази на тиждень проходять заняття. І на вихідних у нас опен-ейр проходять. Якщо пропускаєш, то все. Це як допінг. Щонеділі протягом літа у Хмельницькому на майданчику біля кінотеатру Шевченка відбуваються заняття з танців «Просто неба», розповідає керівник студії соціальних танців Вадим Яцишин. За його словами, особливої фізичної та професійної підготовки стилі танців, які він викладає, не потребують. Це просто танці, які танцюють люди Латинської Америки, Америці, на Кубі. І вони більш відносяться таких, да, майже народних танців, щось таке вуличних танців, не яких строгих і спортивно-бальних таких характеристик. На черговому занятті «Просто небо» танцювали 3 стилі танців. Сальсу, бачату і кізомбу – це такі 3 основних напрямки, які ми викладаємо і танцюємо. Тут немає ніяких складнощів приєднатися до нас, але тим не менш є певні якісь розуміння базових кроків, якоїсь відчуття розуміння музики. Тому для майстер-класу можна приєднатися будь-кому, але трошки-трошки треба попрацювати, щоб танцювати разом з нами в форматі от танцювальної вечірки. Заняття «Просто небо» триватимуть до кінця літа. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Перегони на толокарах для найменших влаштують 10 серпня в центрі Хмельницького. Про це розповів директор міського центру по роботі з дітьми та підлітками Олексій Янчук. За його словами, подібний захід у Хмельницькому проводять 2-ге. Цьогоріч додають перегони на самокатах. У нас відбувається тільки попередня реєстрація, номер телефона є в інтернеті або наш стаціонарний 79-54-74. З 9 до 5 години ви можете зателефонувати, зареєструвати дитину з 2 до 4 років на перегони на толокарах і з 4 до 7 років на перегони на самокатах. Будуть визначатися переможці завдяки нашим партнерам. У нас є
толокари і самокати ми надаємо для участі в змаганнях. Початок змагань о 17-й на майданчику перед Хмельницьким кінотеатром імені Тараса Шевченка. Третій етап та фінал чемпіонату України з водномоторного спорту відбувся у Хмельницькому. 22 учасники з 5 регіонів змагалися за перемогу. Наймолодшому спортсмену 10 років, найстаршому – 77. Чемпіонат відбувся на річці Південний Буг. Наймолодший учасник змагань, 10-річний Ярослав Корж, приїхав на чемпіонат з Черкас. Каже, це його перші серйозні перегони. На першому ж заїзді було дуже страшно. Я переймався, якщо заглохну, то не зможу не їхати нічого і програю гонку. Я стараюсь, як можу, вижимаю з себе все і думаю, я добре з'їздив. Ярослав розповідає, обрав водномоторний спорт через сімейну традицію. У родині ним займається батько та старший брат Денис. 18-річний юнак водномоторним спортом займається 6 років. За цей час встиг здобути не одну перемогу. Хлопець каже, подобається увесь процес водномоторного спорту. З самої гонки і так, видалення неполадок. Тут головне мати гарного тренера. І все. У нас немає графіку, це любительський такий вид спорту, який не спонсується, ми самі є спонсори, ми самі їздимо сюди. По можливості, є можливість, ми їдемо. Учасник змагань Олександр Остапов – єдиний представник Хмельницької області на чемпіонаті України. Чоловік водномоторним спортом займається більше 3 десятиліть. Неодноразово здобував перемоги на всеукраїнських змаганнях та ставав чемпіоном України. На фінальному етапі у Хмельницькому під час третього заїзду фінішувати не вдалося. Третя гонка якби чуть неудачна, тому що десь щось якась неполадка з'явилася. Не працює один циліндр з якихось моторів. Через то і зійшов з дистанції. Шанси на перемогу доволі таки великі, але це вже останній етап. Тобто це остання гонка і в мене друге місце. У Хмельницькому відбувається третій етап та фінал чемпіонату України, розповідає віце-президент Федерації водномоторного спорту України Світлана Асташова. Змагання на Південному Бузі тривали 2 дні. Тут у нас в регламенті 3 гонки. Підсумки чемпіонату проводяться за 7 кращими гонками. Кожен спортсмен повинен пройти 9, якщо йому це вдасться. 7 кращих йдуть йому у залік. Спортсмени змагались у 14 класах. Усього 22 учасники з різних міст України, розповідає Світлана Асташова. Вік учасників – від 10 років. Ветеран нашого спорту 1942 року народження. Це найстарший учасник. Змагання проводяться в класах моточовни, скутерів та глісерів. Всього 22 спортсмени з 5 регіонів України. Це Одеса, Київ, Хмельницький, Дніпро та Черкаси. За 2 тижні у Тернополі відбудеться чемпіонат світу з водномоторного спорту. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наостанок випуску нагадую, наступний інформаційний випуск вийде в ефір о 17-й годині. Тоді і зустрінемося.